Мої вітання. 11 липня у Рівному почав працювати туристично-інформаційний центр. Наскільки актуальним є його створення для обласного центру? Які послуги він надаватиме та у якому форматі це відбуватиметься? Про це будемо говорити у сьогоднішній темі дня. Нашим гостем є Юрій Ойцюсь, керівник Рівненського туристично-інформаційного центру. Доброго вечора, Юрію. Доброго вечора. Про те, коли було встановлено павільйон для туристично-інформаційного центру та коли відбулось його відкриття, у сюжеті моєї колеги Світлани Сабанюк. Відкрити туристично-інформаційний центр у Рівному планували у березні цього року. Принаймні, ця скляна конструкція встановлена ще в січні. Екскурсовод Олена Губницька, яка 15 років водить екскурсії містом, давно чекала на такий центр. Щоправда, місце його розташування бачила не тут. Місце хотілося б, щоб було ближче до Тараса Шевченка, тому що все ж таки серце змістилося ближче до центру, до перехрестя всіх маршрутних шляхів. Але стоїть цей центр над дорогою, його будуть всі бачити, і кому треба, той, звичайно, звернеться. Інфоцентр для туристів розмістили біля пам'ятника Марії Несвицькій, бо саме тут стартують і фінішують більшість міських екскурсій. Новий МАФ привернув увагу рівнян, і вони вже мають свої пропозиції та зауваження. Я дуже зацікавлена в туристичному розвитку міста і інформаційному супроводі цього. На Фейсбуку побачу, що буде офіційне відкриття. Пішла подивитися, бачу, що не відображена культурна пам'ять національних меншин регіону. Тобто тут нема жодної пам'ятки єврейської історії, а Макдональдс є. Інфоцентр – спільний проект міської ради та облдержадміністрації, проте фінансування його здійснює місто. За словами очільника міського управління культури та туризму Тараса Максименка, влада сподівається, що через кілька років центр сам на себе зароблятиме. Я планую, що за 5 років місто перестане давати сюди взагалі кошти. Можливо, на якісь тільки ми будемо мати промо-матеріалами і, можливо, відшкодуванням якихось там комунальних витрат. Тобто далі підприємець має так закрутити роботу через готелі, через гастрономію, заклади харчування, через фестивалі все можливе, щоб йому вистачало коштів, щоб він сам був організатором, можливо, деяких речей, він заробляв. Тобто ми даємо вудку, він заробляє, місто виграє, громада виграє, турист отримує послугу і місто з часом перестає за це платити. Активісти наразі готові по-новому відкрити місто для туристів і виправдати очікування тих, хто вперше його побачить. У нас є бажання, натхнення, є якийсь досвід, вже є вже багато якоїсь інформації зібрано по області. Ну, я думаю, що ми знайдемо напрямок, в якому правильно це все розвивати. Туристів неочікувано багато, але вони всі транзитні. Наше завдання – придумати, чим їх тут затримати. Центр перебуватиме у підпорядкуванні управління культури та туризму. Щомісячно його утримання обходитиметься міському бюджету у 15 тисяч гривень. Світлана Сабанюк, Тетяна Климчук, Сергій Савта, Костянтин Гнітецький. Тема дня «UA Рівне». Юрію, чому заплановане відкриття у березні було відтерміноване? Багато було технічних варіантів. Ну, якби ця будівля, вона ставилась на місце, яке для цього не пристосоване. Туди ж потрібно було провести електрику, потрібно було закінчити ремонт, потрібно було встановити там меблі, все інше. Там робилась така ця бюро, це як правильно називати, велике. Тобто, ну, основне було такі бюрократичні проблеми з проведенням електрики. Це такий квест, такий мега цікавий і довгий. Тобто, ну, електрику ми останній день проводили ще електрику. Це прямо перед відкриттям. Чому так анонс прозвучав, багато людей ображається, що не сказали заздалегідь. Я кажу, ну ми тільки десь в 6-й годині ми вимкнули рубільник, до нас прибігли, поставили сигналізацію, і вже ми тоді почали завозити техніку. Десь об 12-й годині прийшли додому, і це зробили анонс, що завтра відкриваємося. Тобто, ну, воно так. От екскурсовод у сюжеті зауважила, що місце поблизу Тараса Шевченка було би кращим. А на вашу думку, вдале розташування туристичної інформаційної? Мені подобається, тому що воно чистий лист.
Якби ми плануємо подаватись, можливо, на громадський бюджет, можливо, з якимись співпрацювати організаціями, які займаються озелененням, які продають якісь зелені рослини, там габіони, щоб поставити якісь міні-деревця біля центру, щоб лави поставити, розвивати якби цей простір навколо центру, щоб він був цікавий для молоді і ну, для рівнян, для відпочинку якогось там, посидіть кави, попити, поспілкуватись. Тобто, ну, такі, щоб, ну, є що розвивати, є просто місце, яке ми, бо його поставити біля Злати Плази, там уже весь простір окупований, вже немає місця. Поставити в центрі, там якась своя аура, є щось своє. Тобто, я вважаю, що місце підібрано хороше. Тобто, це центр, там трафік людей є. Ну, теж цікавою була думка Тараса Максименка, начальника Рівненського міського управління культури, що ви з часом зможете заробляти самі на себе і місто перестане витрачати на це кошти. Це реально? Я думаю, так. Ми плануємо це зробити. Я не знаю, які це терміни, але туристів досить багато, трафік великий і всі вони проходять транзитом. Тобто ми вже зараз почали спілкуватися з першими хостелами. Якби пробивати в них інформацію, обмінюватися контактами, щоб вони давали інформацію про нас, ми про них. І кажуть, за день там біля 20 чоловік через один хостел проходить, це через один тільки. А так, і вони планують зараз відкривати нові хостели. Це зараз в Рівному, це перспективна така річ. Там власники хостелів, мабуть, думають, що, блін, поплив, розказав. Тобто дуже великий трафік, і 40% це іноземці. Ну, от ви кажете, що вони транзитом, а вивчали ви насправді так детальніше, яким є туристичний потік от саме через наше місто? Кількісний склад, вік, країна яка? Ми зараз тільки починаємо це так аналізувати, ми отримуємо вже безпосередньо від хостелів цю інформацію. Ну, от те, що спілкувалися сьогодні, 40% іноземців, Китай, Японія, там десь Європа якась, і вони їдуть, ну, в основному Китай, Японія, вони їдуть тунель кохання. А ви кажете сьогодні, що це ті люди, які вже до вас завітали? Це ми в хостелі спілкувалися з людьми. До нас завітало за сьогодні, вчора було там пару туристів, там були чехи, були українці були, там кияни були, і ще я не пам'ятаю, хто там точно був, бо я бігав туди-сюди, відлучався, бачив, якісь люди приходили. В основному приходили рівняни, їм було цікаво, що це буде, для чого це. Люди звикли, що в нас в основному туризм виїзний, а не в'їзний. І вони такі, а куди я можу поїхати, якийсь Єгипет чи куди? Люди в нас навіть не уявляють, що є таке якби розмежування, що є в'їзний і виїзний туризм. Вони не розуміють, що ми займаємося розвитком Рівного і Рівненщини, що це для розвитку регіону. Юрію, а давайте ми поцікавимося у керівнички Острозького туристично-інформаційного центру Анастасії Драчук. Чи вже звикли люди до того, що цей туристично-інформаційний центр є, як ви кажете, для в'їзного так, туризму. Так, так. Вона у нас зараз на зв'язку. Анастасія, доброго вечора. Доброго вечора. Ваш центр було відкрито у квітні, так, минулого року? Якщо так. Я не помиляюсь, 21 числа. 21 квітня минулого року, так. Розкажіть, будь ласка, скільки вже туристів пройшло через ваш центр, з якимись, можливо, проблемами стикнулись за цей час? Дивіться, такої точної статистики ми не ведемо, на жаль, скільки відвідувачів діє нас кожного тижня, місяця чи за цей рік, як діє туристичний інформаційний центр. Але скажімо так, що спочатку були проблеми з розумінням як мешканців, так і туристів, що такий центр є, існує, і до нього потрібно завітати, аби краще познайомитися з містом. На сьогоднішній день дуже багато саме мешканців приходить для того, щоб замовити екскурсію для якихось своїх друзів, знайомих, родичів, запитати за якусь нову сувенірну продукцію, там, путівники і таку різноманітну туристичну іншу інформацію. Щодо туристів, то насамперед користуються попитом серед іноземних туристів, наприклад, люди, які там поляки приїжджають, або, наприклад, велотуристи. Це люди, які зазвичай багато подорожують і знають про існування таких центрів, заходять. У нас в гості з українськими туристами, скажімо, це по-іншому. І крім того, все ж таки, Острог, на відміну, наприклад, від Львова чи Луцька, це місто, в яке їздять організований туризм, тобто люди, які їздять автобусами на екскурсії і в яких заздалегідь запланований вже маршрут. Зрозуміло. Ну, а з проблемами якимись довелось стикатись під час от роботи за цей рік? Дивіться, з таких основних проблем, які є, але я думаю, що це більш
стосується маленьких міст, для Рівного це не настільки актуально. У нас в туристично-інформаційному центрі працює лише одна людина, тобто я є і керівником, і підлеглим сама собі, тобто всю роботу виконую я. І коли, наприклад, я є на екскурсії, то відповідно туристично-інформаційний центр є закритим. І крім того, є така проблема, я думаю, вона також характерна не лише для нашого міста, це комунікація з іншими установами, які надають туристичні послуги або якось пов'язані з туристичним бізнесом. Насамперед, це готелі, ресторани, наприклад, Державний історико-культурний заповідник. Тобто наразі не налагоджена на 100% співпраця, але за цей рік вже відчуваємо потеплішення в наших стосунках, якщо так можна сказати. Анастасія, ви можете сказати, що от саме за цей рік збільшився туристичний потік, можливо? От все ж таки аналізували чи не аналізували цю ситуацію? Аналізували ситуацію, дивилися по відвідуванням музеїв, які, ну, кількість музеїв, тобто в музеях відвідувачі, вони проводять статистичний таку статистичний аналіз. Кількість туристів збільшується постійно і багато, наприклад, як ми бачимо позитивну тенденцію саме через туристично-інформаційний центр, пов'язано зі створенням сторінки в соціальних мережах, яка постійно оновлюється, дає якусь цікаву інформацію, і люди, дивлячись, знають, що, наприклад, якась там подія відбувається, фестиваль, музейні гостини або якась театральна екскурсія, і саме заради цього приїжджають в місто. Так, наприклад, дуже багато Шепетівки, Зізяслава, з Рівного, тобто такий регіональний туризм за рахунок цього розвивається. Тобто це таке ми спостерігаємо, що саме за рахунок тої інформації, яку поширюють, і далі вона якби розходиться все швидше і швидше, до нас приїжджає все більше гостей навіть в найближчих регіонах. І все ж таки, на початку роботи центру, чи виникали якісь, можливо, непорозуміння, якісь фінансові проблеми? Непорозуміння, як таких, не було, адже все ж таки і влада, і мешканці всі розуміли, що Острог вибрав для себе саме напрямок розвитку туризму і туристичну сферу, тому ніяких непорозумінь, скажімо так, не було, але були важкість з тим, щоб донести і для мешканців, і для, наприклад, депутатів тих самих важливість вкладання коштів, фінансування цієї галузі, і, зокрема, туристично-інформаційного центру, як установи, яка повинна його займатися його промоцією. Але все ж таки за рік з допомоги і підтримки громади, і бюджету, да, бюджетного наповнення установи було проведено дуже багато заходів, з яких, я думаю, Острог Хрестоматійський відомий для нас захід і в області також. Було промарковано туристичний маршрут, створення туристичного маршруту, це різні театралізовані екскурсії. Тобто постійно йде наповнення таких туристичних пропозицій для туристів. Анастасія, вам дуже дякую. Глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Анастасія Драчук, керівниця Острозького туристичного інформаційного центру. Юрію, ну а ви були готові до якихось складнощів от у роботі? До яких саме? Складнощі завжди є. Ну, я якось про складнощі не думав, у нас було завдання зробити перше, друге, третє, четверте, ми це робили. Ну, як не готуйся, все одно з'являться ті складнощі, до яких ти не готовий. Ну, перше, друге, третє, четверте. Відкриття у цьому переліку, яким було відкриття саме центру? Ми не розраховували, що було стільки складнощів з електроенергією, з проведенням, з цим всім. Ну, є дрібниці, ну, це все така, якби, тікучка, ну, ми вже до цього звикли. Організаторські питання, от у нас таке школа життя. Це Юрій, марафон. У нас є запитання від нашої глядачки у Фейсбуці. Світлана Говорадло запитує, за якою адресою ви знаходитесь? Немає. Це йде ж не будівля, це йде мала архітектурна форма, вона не має адреси. І тому ми кажемо недалеко від пам'ятника Марії Несвицької. Тобто, зорієнтуйте, як вас шукати? Можливо, це не місцева жителька. Якщо стояти лицем до пам'ятника Марії Несвицькій, праворуч, по праву руку буде коричнева будівля з буквою І на даху, недалеко від підземного переходу. Зрозуміло. Юрія, ось ми говорили про те, що планували відкриття в березні, відкрилися у червні, але у липні, перепрошую. Але от за цей час ви вже запустили Фейсбук-сторінку, так, відкрили свою. Так. Що за цей час ви робили? Які напрацювання є?
Ну, до цього якби йшли під там дуже багато було підготовки там по документам, оце виходить проекти зробити, електроенергія, тому подібне. Ну, це такі нюанси, які. Ну, ви вже просували свою діяльність, чи ви чисто от якісь такі робочі моменти? Це були чисто робочі моменти по відкриттю. Але до в цього... той же час ви вже починали шукати активних екскурсоводів, це я цитую на нашому сайті, це, краєзнавців, любителів історії, запрошуються екскурсоводи-початківці і досвідчені фахівці туристичного супроводу. Це знайшли? Екскурсоводи були в першу чергу, зустрічались, спілкувалися. Зараз просто все не згадаю, не видам всю інформацію. Так, спілкувалися, знайшли. Зараз ми активно з ними знову по другому колу зустрічаємося, уточнюємо, як це робити. Ну, як вам пояснити, це перший досвід для Рівного, і для нас це перший досвід. Ми пробуємо, шукаємо, як це правильно зробити, як організувати ці екскурсії, як їх подати. Тому що от навіть з львів'янами спілкувалися, вони кажуть, від цих стандартних екскурсій, подивіться ліворуч, ведеться праворуч, вже всі втомилися. Є аудиторія, якій це подобається, але вона така малочисельна. Більшість людей хоче якогось інтерактиву, взаємодії з тим, де вони знаходяться. Тобто вони хочуть приймати участь в цій екскурсії. І дорослі вже стають як діти, тобто вони вже хочуть приймати участь в цьому, бачити, доторкнутись, відчути, взяти щось в руки і зробити, створити там той глечик глиняний зліпити. Ну так, якщо в загальному казати. Ні, ну дивіться, ми говорили про те, знайшли ви людей, чи ви так, ще от в процесі? У нас сьогодні вже було екскурсоводів десь троє, вчора двоє приходили, і ми далі їх запрошуємо. Добре, що вони приходять всі зразу, бо трошки тяжко все це опрацьовувати. Тобто поки у вас такий триватиме відбір, так? Чи як? Я правильно зрозумію? Це не відбір. Ми виясняємо, чи ми людям підходимо, чи люди нам підходять, чи це потрібно користувачу, тому, хто буде цю екскурсію отримувати. Які екскурсії більше користуються попитом, яка аудиторія. Ми зараз шукаємо перекладачів, визначаємо, на які мови є перекладачі. Нам треба знати, скільки там буде більше туристів там англомовних, ну і зрозуміло, що саме. Ну, а працівники вашого центру, скільки у вас, до речі, зараз працівників? Нас двоє, і нас двоє, четверо нас виходить. Вони зможуть спілкуватися? Зможуть, ну, будемо вирішувати всі проблеми, вчитися, робити. Нам потрібно зробити якісний продукт, і ми будемо його робити. А працівників відбирали теж за якимись критеріями? Відбирали за критеріями. Критичними. Так, ми відбирали працівників, які зможуть розвивати центр. Основне – це нам розвиток центру, тому що, по-перше, ми маємо надати цікавий новий контент, придумати нові екскурсії. Тобто ми не маємо сидіти від 9 до 6, подивився, ну, все, кажете, придумати, розумів, але вже додому. Є вже щось напрацьоване. От конкретно, що ви зараз можете запропонувати туристу, який до вас тут завітає в туристичний інформаційний центр? Конкретно зараз є вже ці звичайні класичні екскурсії. Працюємо над екскурсією, яка... Класична піша екскурсія. Так. Є ще обойма екскурсій від бібліотеки. Є там люди з краєзнавчого музею, які надають екскурсії, є екскурсоводи, які надають стандартні екскурсії по Рівному, по Рівненщині, ті, що цим займаються. Я хочу зробити, ми там з Вікою Власюк спілкувалися, така екскурсія, як для молоді. Щоб при... Віка Власюк – це хто? В просторі. Ну, знайомо. Ми... Активні рівняни є просто, молодь. Во. І я спілкуюся, що було б цікаво. Тобто ми так поспілкувалися. Приїжджає там, наприклад, сьогодні був хлопчина з Києва, він сам прийшов і каже, що ви можете нам запропонувати. І таким молодим людям, їм цікаво вже нестандартна екскурсія, їм цікаво щось. От крокодил наш, ми до нього всі звикли, що це щось таке стоїть, незрозуміло що. І ми такі, ну крокодил то крокодил. А там до нас приїжджали, ух ти, яка у вас скульптура, що це таке, для чого це таке. Ну, тобто для когось, для іншого так, що міста. Ж ви запропонували киянам? Цьому киянину, да. Саме цьому, ну, перерахувати все. Ми запропонували стандартну екскурсію і почали розказувати про ті цікаві об'єкти, які є. У нас скелодром «Козак» досить цікава атракція. Ну, показали йому цей скелодром «Козак», розказали, що в нас є по області. Він взагалі приїхав на Тарас Бульбу,
Він ночує в хостелі одну ніч. Він каже, я тут. Який відбуватиметься завтра, так? Так. І він каже, мені хоч щось. Каже, якби я знав, що вас таки цікаво, ми почали там відеоролики, в нас є, в нас там телевізор стоїть. О, до речі, ви випередили моє запитання. Я хотіла власне дізнатися, як ви це все демонструєте. Чи це суто якийсь друкований варіант, чи є і відео? Є друковане. У нас є підбірка Рівненщини туристичної по області. У нас є і книг багато я взяв, і по Рівненщині, і по Рівному. Але відео теж є. Є буклети, є відео, є підбірка відео, і ми демонструємо їх. У нас є телевізор великий, прямо йде за людиною, яка приймає за працівником. Можна робити по зім'яю там кабелю трансляцію прямо на телевізор. І людина розповідає, на ноутбуку показує, вона відображається ззаду на великому екрану. Або показують просто відеоролики, які є на телевізорі, які записані на флешку. І показувати там ті чи інші об'єкти. Ну, так от скелодром Козак я якраз показав аерозйомку, яку робив. Юрій, а ви враховуєте от вікові особливості, скажімо, туристів, екскурсії для молоді, екскурсії для людей старшого віку? От, тому ми зараз якби робимо класифікацію гідів. Ми їх збираємо, всі гідів, розписуємо, хто яку екскурсію може робити, хто по місту, хто по області, хто там на яку тематику, тому що це правильно кажеться, досить важливо. Тобто ми робимо класифікацію і вже будемо людину питати, що їй цікавить, і тоді підбирати гіда саме такого, який їй потрібен. Не просто давати 10 гідів і запускати по радянському зразку. Вже будемо щось цікаве, щось нестандартне. А реально зробити веломандрівку нашим містом? Нам не дали фінансування, не додали. Ми мали отримати 5 велосипедів для того, щоб зробити велоекскурсію. Але в цьому році велосипедів нема. Її зробити реально, але просто нема велосипедів. Велосипедів немає, це одне, але чи доступне місто для того, щоб їздити велосипедами? Веледоріжок достатньо? Тобто, наприклад, сьогодні ми спілкувалися з гідом, для людини, яка приїхала там з іншого міста, цікаво буде через парк проїхати, через Лебединку. Воно все сполучається. І до Чаші, і вздовж річки, на гідропарк. У нас досить такий цікавий маршрут для іноземців. Ми як гуляємо, показуємо людям, що перший раз приїхали. Ну, це наші знайомі, це з досвіду там раніше, там, як звичайні людини, а не з цієї точки зору. То вони вражені, яке в нас зелене місто. Хоча ми їх просто проводимо зеленою зоною. Ви кажете, це тільки на цей час, на цей рік не виділено кошти. А от прийде турист і скаже, я хочу веломандрівку. Зараз будемо працювати, спробуємо з велопрокатом, але це трохи складно. Коли стоять біля ТІЦу відразу 5 велосипедів, прийшла сім'я, ми їх посадили, ми планували взяти, вже домовились за ці велосипеди складні, тобто там була сума, на яку ми планували. Складні велосипеди були, і він якби розмір такий адаптовується, дуже велика межа зросту людського. Угу. Тобто може людина майже будь-якого зросту сісти там. От глядач Іван Наконечний запитує, чи вже є велопрокат. Сьогодні приходили, до речі, рівняни, питали за велоекскурсію. Нема. Нема ще в нас велосипедів. Це не був би велопрокат. Але ж ви мусите реагувати на попит, ми так? Ми хотіли до цього. Нам не дали ці велосипеди. Ми плануємо їх на майбутнє, це 100% плануємо. Але це не буде велопрокат. Велосипеди будуть надаватися разом з екскурсоводом. Тобто ми взяли людей, дали їм велосипеди, вони заплатили за ними користування, їх провели їм екскурсію на велосипедах. Це буде екскурсія на велосипедах, це не буде велопрокат. Тому що велопрокат – це така трошки незручна річ, окрема ніша, і ми в неї просто не хочемо розпилюватись. Це нам не цікаво цим займатися. Ми говоримо про те, що ви зараз от в процесі пошуку, так, але все ж таки турист прийде, ви зможете йому запропонувати щось, що от саме зараз йому буде цікаво. І, до речі, чи ви не тільки на Рівне, ви ж і на області можете запропонувати? Так, так. Ми не можемо, ми плануємо розвивати всю Рівненщину. Це не тільки місто, і область теж. Це ви кажете, плануєте. 100%. Коли, Юрій? Вже зараз вже більше року ми займаємось організацією дитячих екскурсій. На Ютубі є відеоролики, і ми вже возили дітей і на Случанський регіональний парк, і Горинський берег. Ми створили ці маршрути, офіційні вони вже.
І на Гощанщину плануємо робити маршрут, на Огілецьку Тополю, Погощі маршрут маємо робити. У нас досить багато є місць, куди, і дуже цікава, зручна географія, і добиратись досить зручно. Ну, а от хто забезпечуватиме якість та насиченість програми, комфорт туристу, якщо він буде їхати за межі обласного центру, якщо маршрут такий передбачений, тобто, ну, якби включена подорож? Я не зрозумів, в район. Якщо подорож, ну, хто відповідатиме? Турист хоче мандрівку в район, так? Якийсь. І от оцей момент від забезпечення самої, від ми проїзду, проживання. Ми організовуємо все. Це буде все на ваших, так, звісно. Ми, ну, організовуємо автобус, транспорт, вантажівку. Останній раз ми везли з 21-ї школи дітей, це, здається, зараз якась НВК колегіям називається, не пам'ятаю. Ми замовили вантажівку, замовили автобус. Це трохи дорого виходить, але привезли всі велосипеди в Олександрію, діти покатались, ну, всі вивантажили, покатались, ми їх привезли цим Горинським берегом. Там частина з них була піша, частина на велосипедах, прийшли в Хотин, покупалися. Ну, тобто там повністю веде туристичний інформаційний центр, так? Ось це подорож туриста, так? Так, так. Добирання, ну, це, проживання. Це, що школярам, це робимо ми, оці екскурсії. Так. Ще, якщо ми знайдемо, наприклад, якщо хтось хоче там сплав, це, звісно, ми будемо звертатися до Світовира, щоб вони це організували, бо це не наш профіль, вони цим займаються досить професійно і давно. Тобто ми будемо звертатись до них, передавати цих туристів. Бо по велосипедах піше можемо розвивати ми. Там, якщо хтось там, я знаю, зараз дуже багато возять тунель кохання, там будемо теж з ким співпрацюємо, будемо їм туриста передавати. Ми не можемо всіх забрати собі. Тобто, зрозуміло, що має бути співпраця. І потрібно. В цьому і заключається робота, що цих туристів треба роздавати по об'єктам і по людям, які займаються наданням цих послуг. Юрій, я вам дуже дякую за розмову. До побачення. На все добре.